Нещеплені вчителі, вихователі і працівники державних адміністрацій від сьогодні можуть втратити роботу. Набуває чинності постанова Кабміну про обов'язкову імунізацію деяких верств населення. І всі, хто не пройшов вакцинацію від ковіду до цього часу, усунуть від роботи без збереження зарплати, але робоче місце за ними залишається. Ухвалювати рішення про відсторонення мають керівники адміністрації, директори шкіл, завідувачі садочків і видати відповідний наказ або ж розпорядження. Однак після першого щеплення працівник може повернутися до виконання обов'язків. Ну і тут варто ще додати, що людей позбавляють не лише зарплати, а ще й лікарняних, тому що фонд соціального страхування не оплачуватиме таким людям лікарняні у випадку хвороби. Це не стосується тих, хто вже зробив одне щеплення від ковіду, так, і тих, хто має протипоказання до вакцинації. Таким працівникам потрібно надати відповідний медичний висновок із лікарні. Відсторонять лише тих, хто ухиляється або ж відмовляється від вакцинації.